дебют Дмитра Єфименка, вперше забитим м'ячем відзначився Ілля Забарний, вперше 4 м'ячі забив Владислав Ванат, знову ж таки вперше на заміну вийшов на поле, дебютував Гук Олександр, ну і все це складові. Сьогодні Глушич так дебютував наприкінці другого тайму. І все це якби складові сьогоднішнього успіху київського «Динамо» в Одесі. Прокоментуйте його. Ну, сложилась така ситуація, що прийшлось привлекати ігроків в академії, тому що в першій команді, ви знаєте, дискваліфікація, соответственно, це потягнуло U21. І у нас, соответственно, не вистачало кількості ігроків, ми так приїхали 14 чоловік, тобто 4 чоловіка на заміні було. Но я благодарен ребятам, в першу чергу тим, які вже більш опитні і молодим, за те, що у них було сьогодні саме головне – це гарячі очі, вони з огромним бажанням грали і виконали ту установку, яку ми договорилися, і це принесло результат. Тихоненко відсутствував по причині повреждення якогось? Ісаєнко тренується з першою командою і, скоріше всього, що буде участвувати в матчі з Маріуполем. Хотілося б почути вашу версію, за що отримав червону картку Олександр Сирота на 73-й хвилині за рахунку 4-0, якби ваша версія? Слушайте, там був момент, коли Сирота вибивав м'яч, і ігрок його пресингував. Він виніс м'яч, ігрок в нього врізався, і він в естественному положенні, виходить, рукою зацепив його. Основной арбитр и боковой арбитр этого момента не видели и не придали этому значения. Подошел четвертый судья, который одессит, он из Одессы. Говорит, он отмахнулся. То есть, ну, естественное положение, но это не прямая красная карточка. И я не понимаю, почему судья ее показал. Вы видели сегодня, я никогда не на камеру не обсуждаю судейство, но те моменты, которые в нашу сторону давали желтые карточки и красные, то есть в сторону команды соперника, они не давались вообще. Поэтому будем смотреть, будем просмотр делать, смотреть это видео там, где получил красную карточку Сирота, и будем подавать апелляцию. І тим не менш, Динамо в меншості при цьому контролює м'яч і при цьому навіть забиває. Ну да, ви бачили сьогодні по ігрі, хороша гра була, хороший рівень виконання наших ігроків, качество поля дозволяло це робити. За счет того, что игроки более опытные, они и вели эту игру. Ну, а молодежь не выпадала, да, на достойном уровне. Сделали то, что мы их просили. Счет сегодня такой уверенный был. После первого тайма 3-0, уже потом во втором тайме 4-0 сделали. Но вы все равно тянули с заменами. Почему вот так вот? Ну, потому что была картинка, был хороший рисунок на игре, была хорошая динамика, и игроки выполняли, и никто не выпадал. Поэтому мы тянули заменами, не делали их. Вот, в конце уже подустал Велетень, мы его поменяли, Ефименко подустал, Сударь начали играть, мы выпустили Близниченко. Просто игроки 2002 года, у них завтра игра в Полтаве, возможно, не завтра еще будут в Полтаве играть. І, будь ласка, з приводу Ваната, все ж таки, який гол із цих чотирьох вам, наприклад, найбільше сподобався за виконавською майстерністю і взагалі рівень його реалізації, що ви відзначили у цього центрального нападника? Ну, у нього є найголовніше – це огромне бажання, да, футбольна злость. І те, що він сьогодні забив 4 м'яча, будь-який з м'ячей, які він забив, це робочі м'ячі, там, де він проявив и индивидуальное мастерство, и агрессию в завершении. То есть я не могу выделить какой-то из них. Да, каждый мяч по-своему важен и красивый.